Доброго вечора. Це програма «Тема» на телеканалі «Перший Західний». Я ведучий Віктор Біщук. Наш сьогоднішній гість – народний депутат України, позафракційний Олександр Шевченко. Пане Олександре, доброго вечора. Доброго вечора, пане Віктор. Дякую, що запросили. Така родзинка нашої розмови полягає в тому, що ви є одним з політиків, які перші оголосили про свій намір відкрито і майже офіційно. Проголосили про свій намір балотуватися на посаду президента України. І, власне, для цього ви проводите такий собі партійну процедуру, яка називається праймеріс. І перше моє запитання, от праймеріс, а навіщо це взагалі? Це нудна, незрозуміла і, ну, насправді, будемо відверті, непрозора для більшості виборців процедура. Навіщо ви обрали такий шлях для себе? Пане Віктор, от знаєте, те, що ви говорите, це ви зараз живете, можливо, тим життям, яким прожила Україна 27 років. Що це значить? Що у нас було, як правило, партії однієї особи. Одна особа, як кажуть, в медіа, на бікбордах, і потім та особа пропонує в різні інституції влади, як виконавчої, так і законодавчої, тих людей, яких ми під час не бачимо і не знаємо, хто це такі. Тому, якщо взяти, наприклад, демократичний світ, там, де обирають в рамках своєї політичної сили найбільш сильно, а потім уже, безумовно, в змагальному процесі та людина змагається вже з представниками інших політичних сил. Таким чином, ну, знаєте, найкраще з найкращих обирається. Таким чином, скажемо. Щодо праймеріс Українського об'єднання патріотів, яке розпочалось нещодавно, вже 3 обласних центри ми проїхали. Сьогодні Львів, завтра Франківськ, післязавтра буде Ужгород. Відповідно, тут важливо зрозуміти, що ті люди, які хотіли свою кандидатуру висунути як кандидат на праймеріс, відповідно, і спробувати здобути путівку, як кажуть, на великі перегони, то ці люди написали, відповідно, заяву і почали приймати участь в праймеріс. Потім деякі з них вийшли, двоє чоловік, троє залишилось, в тому числі і я. Відповідно, в змагальному процесі ми побачимо, які програми, можливо, про що говорить кандидат. І, відповідно, ми побачимо спільно. Пане Олександре, дивіться, хто здобуде перемогу. Тому що, в принципі, який праймеріс? Обласна організація голосує, відповідно, та організація обласна, яка підтримала того чи іншого кандидата, потім уже на з'їзді буде голосувати за цього кандидата. Праймеріс – це внутрішньопартійний процес. Партія сама визначається, хто з них всередині є найкращий. Навіщо так широко висвітлювати його в медіа? Навіщо на праймеріс, який ви проводите в кожному обласному центрі, запрошувати людей з вулиці? Це наштовхує на мене особисто, наштовхує на думку, що це просто такий собі піар-прийом, а не змагання найкращих. Добре, а як тоді суспільство повинно змінитись, як воно повинно отакі демократичні процедури впровадити? Оберіть себе всередині, виставити одного кандидата, і тоді вже... А як суспільство повинно знати, звідки, що є демократичні процедури, які дозволяють обрати то найбільш сильно? Чому суспільство не повинно знати, що є інші процедури демократичні, які є в демократичному світі? Ну, ви подивіться, який був праймеріс в Сполучених Штатах Америки, коли була Клінтон і Трамп. Це фактично двопартійна політична система. І там праймеріс є справді суспільно важливим явищем. Але менше з тим. А чому ми повинні змінювати щось? Тобто ми повинні мати знову 300 партій, 300 лідерів, з них реальних там 3-5. І знову тих самих лідерів 27 років обирати. Тому що нема з кого обирати іншого. От представ собі, от любу партію назвіть, от таку ви знаєте партію. От, наприклад, ви журналіст, знаєте всі партії. Так, наприклад. Ну, я думаю, що якби більше 50 перечислив. Неважливо, зараз, але не будемо забирати. Самі рейтинги. От скажіть любу. Блок Петра Порошенка. От блоку Петра Порошенка, крім Петра Порошенка, може хтось балотуватись президентом? Це імовірно? Імовірність ноль. Дуже цікаву аналогію ви навели. Особисто мене здивувало, що у вашій процедурі праймеріс не бере участь лідер партії Тарас Батенко. Чому так? Він не написав заяву. Чому, як ви вважаєте? Мені здається, що це природньо, що лідер партії балотується. Це якраз не природньо, тому що якщо ви, я думаю, що ви журналіст слідкували, ми колись заявляли, що ми партія не лідерського типу. Що у нас це партія лідерів. Тобто кожен з них має якусь свою, як ви кажете, родзинку. І, відповідно, ця партія лідерів об'єдналась для того, щоб змінити країну. Отже, той, хто прийняв рішення, от Тарас Батенко прийняв рішення, що він займається розбудовою партії, її функціонуванням. Я ніколи не займався розбудовою, її функціонуванням. Я хоча є член політради партії, але тим не менше, ну, в рамках того ж в моїй компетенції я працюю, але тим не менше я не займаюся розбудовою партії. В кожному своє. Ну, якщо брати за все і за розбудову, і бути учасником президентських праймеріс, і потім участвувати в президентському процесі, в тих перегонах, то скажіть, будь ласка, що з цього всього буде? Ну, нічого не буде. І тому
ті партії, як ви кажете, стають 2-3 основні, наприклад, там, чи, припустимо, в Європі, чи в Англії, чи в Америці, залишаються найбільш сильніші, навкруг яких об'єднуються люди. А якщо 300 партій і кожна такого партія лідерського типу, що одна людина і потім, як кажуть, одного і того самого розкачують на бікбордах і в телебаченнях, а інші просто не ходять, або інші, як кажуть, на підтанцовках, так неправильно. Яка процедура цього праймеріз? Зараз відбувається обговорення кандидатів на Західній Україні. Пізніше, очевидно, що цей процес зміститься в центр і на схід. У вас сильний, східні, мабуть, також обласні організації мали би бути сильними. Після цього що? Я ж казав, що кожна область, вона проводить відповідне голосування. Якщо можна в часових рамках, як це відбуватиметься? Через два місяці, приблизно в грудні, партія висуне єдиного кандидата. Висуне єдиний кандидат, який буде змагатися. Наскільки я розумію, зараз їх є 3. Зараз. Учасників праймериз це 3. Так. Чи може там було ще? Було 5. Дві з них зрозуміли, що їм не сила тягатися з лідерами. Двоє з них просто пішли по якимось причинам, я не знаю по яким. Очевидно, чи не сила тягати, чи просто змінились плани. Ну, от я просто завжди казав, що не повинно бути в політиці якихось речей, які не можуть змінитись. От завтра, наприклад, якщо щось мені не сподобається, також маю право вийти з праймериз. Маю право балотуватися як незалежний кандидат. Так само і будь-хто з моїх сьогоднішніх однопартійців і моїх сьогоднішніх опонентів. До речі, про вашого не однопартійця, але вашого прихильника, це Віталій Купрій. Його також називали одним з... Він був однопартійцем. Так, власне, але він в липні оголосив про те, що він також висуває свою кандидатуру в президенти. Це от політичні амбіції стали причиною розбіжностей? Дивіться, я не як знаю. Ви оцінюєте цей крок взагалі? Я взагалі не люблю нікого оцінювати, крім себе. Що робить він, що робите ви, це ваші справи. То ваше життя, ваша робота, ваше сумління. А як же партійна дисципліна? Дивіться, ніякої партійної дисципліни в політиці не може бути. От коли партія одної особи, як ви назвали БПП, наприклад, то це дійсно партійна дисципліна, там сказав, як кажуть, пахан, і всі решта побігли. Отак десь воно виглядає. А в нашій партії, ну, люди свобідні, вони мають право обирати, не обирати, виходити, заходити. Ну, я не можу зрозуміти, от ми колись можемо вже демократичну країну збудувати, чи ми далі будемо тими стереотипами жити? Застарілими, закорінілими. От 27 років назад, в будь-якій з тих політичних січ, чи 25 назад, якщо ви першу п'ятірку назвете, то ті ж самі лідери в тих партіях, що відтоді. Ну, скажіть, будь ласка, хіба це нормально? Більше того, ці лідери засновували, перебігали в одної партії в другу, засновували різні партії, в тому числі регіонів. Це має на увазі Петра Порошенка. Но якщо взяти, наприклад, інших кандидатів, то вони, ну, засновували також багато проєктів і багато політиків зробили. Ну, перша п'ятірка, до прикладу, нашої України – це зараз лідери своїх іменних політичних проєктів, тому я можу лише підтримувати ваші слова. Але ви сказали про те, що в політиці і в партії все повинно бути динамічно, все повинно бути змінюватися. Про зміни. Ще донедавна говорили, ну, існував такий стереотип, що УКРОП – це партія, умовно їх назвемо, дніпропетровських. Однак нещодавно лідером партії обрали Тараса Батенка. Основним і зараз найбільш помітним кандидатом є народний депутат від Івано-Франківщини – це Олександр Шевченко. Партія УКРОП з дніпропетровських стала західною партією? Дніпропетровські втратили впливи? Дивіться, в політиці я рахую, що впливи не повинні абсолютно ніхто мати, крім людей. От саме основний вплив на партію повинні впливати от люди, ті, які мешканці, не партійці, а мешканці. Тобто, які дають настанову відповідним політикам, чи партійцям, чи тим людям, які представляють Українське об'єднання патріотів. Ну, мені, наприклад, дають сьогодні настанови мешканці міста Івано-Франківськ, тому що вони в 2014 році мене двічі обрали, такий унікальний депутат. Якраз в день виборів президента Порошенка і 26 жовтня потім. В один рік два рази. Після Майдану, до речі, хотів би сказати. Тобто я такий, знаєте, як кажуть, люстрований депутат. От я хотів би сказати, якщо не слухати настанови тих людей, які є мешканцями Франківська, Прикарпаття, то наступний раз не оберуть. Так само і кожен політик, він не повинен бути, знаєте, єдиним таким, щоб розвішати бікборди на всю країну, захопити там телемедіа і мати якийсь там рейтинг такий умовно постійний. І всі біжуть до тебе підтримувати, щоб ти потім їхній там бізнес не трогав і так далі, і тому подібне. Отак сьогодні наша країна живе. Так не повинно бути. Політики повинні бути сервісом, інструментом допомоги, розвитку підприємницької діяльності. І все ж до ваших однопартійців, голова обласної організації Дніпропетровської, один з засновників партії УКРОП Геннадій Корбан, чи він бере участь в засіданнях партії? Чи ви спілкуєтеся з ним? Який він зараз має стосунок до УКРОПу? Давно не бачив, не приїжджає. Він, здається, є членом політради партії, так, залишається. Так, не приїжджає. Я не знаю, чи він там займається, чи він конструктивний, чи деструктивний. Це у пана Тараса Батенка треба спитати. Тому що я сказав, я не займаюся розбудовою партії, я займаюся тим, що, як кажуть, хочу здобути найвище президентське крісло для того, щоб змінити країну на краще. Ще один член партії.
людина, яка посідає керівні посади в партії, Ігор Коломойський, зайняв скромну посаду голови комісії партійного контролю. Чи часто ви з ним спілкуєтеся? Чи він має якісь, чи він ходить на засідання політради? Дивіться, що стосується партії, я рідко спілкуюсь, бо ще раз кажу, що я не займаюся управлінням партії, розбудовою. А він є функціонером партії, яка відповідно має згідно статуту свої якісь повноваження. Я з ним спілкуюсь безумовно, тому що ми разом будували Буковель, разом захищали країну. Це мій друг і партнер. Тому я ніколи не буду це відкидувати і не буду комусь говорити, що то так не відбувається. Я частенько з ним говорю. Але у нас, ну, різні такі, знаєте. Він схвалює рішення ваше балотуватися, взагалі оцю всю історію з праймеріз. Як він до цього ставиться? Ну, він відомий з таким достатньо авторитарним ставленням безумовно, і до бізнесу, і до політики. Безумовно, він абсолютно підтримує праймеріз. Він був також в тому числі його ідеологом. В тому числі. Ми разом подумали, яким чином зробити так, щоб наше от продовження розвитку УКРОПу не було авторитарним. Воно не є зараз авторитарним. Ви знаєте, що районні, сільські організації чи міські організації, вони абсолютно самодостатніми. І вони, наприклад, не мають якогось там... Обласна організація прямого впливу на них немає. Не може просто когось вигнати чи якимось чином впливати. Тобто, що стосується праймеріз, я сказав, а що стосується рішення балотуватись президента, це було моє. Абсолютно моє, незалежно від Ігоря Валерійовича рішення. Чому я згадав про Коломойського, власне, в цьому контексті? Тому що навесні в одному з інтерв'ю він говорив, що конкуренцію Петрові Порошенкові, чинному президенту, може скласти лише Юлія Тимошенко на президентських виборах. Він згадав старих і нових. Чи не станеться потім так, що от ви УКРОП проводить праймеріс і так далі, так далі, так далі, а виявиться, що Коломойський поставив на Тимошенко? І ви тут виявилися, як, ну, не при справах. Дивіться, я думаю, що хто би на кого не ставив, головне, щоб підтримував український народ. Мені байдуже, на кого ставить Коломойський чи на кого розраховує Тимошенко. Мені не байдуже, на кого поставить український народ. Гаразд, я запитаюсь по-іншому. Уявімо собі ситуацію, що в другий тур президентських виборів потрапили не ви, як кандидат президента. Кого ви тоді підтримуєте? Очевидно, що це буде або Порошенко, або Тимошенко. Кого ви підтримуєте? Це не очевидно, що вони потраплять, з них нікого не буду підтримувати. Категорично. Ще один, так би мовити, стереотип чи такі слухи в суспільстві, що в Ігоря Валерійовича Коломойського є ще один кандидат президента, це Володимир Зеленський. Не навпаки. А Зеленський сказав десь там, що він міг би балотуватись, як сказав Вакарчуку, ну якщо ти підеш, то я теж піду і так далі. Зеленського президентський рейтинг третій в країні, це вагомий прекрасно. Інтерес. Ну, чи підтримували би ви його в такому випадку? Ви знаєте, я думаю, що він навряд чи піде, але якщо піде, ми подумаємо про це. Тому що я зараз абсолютно не думав про те. Я думаю, що, можливо, на той момент, коли будуть вибори, це ще півроку залишилось, можливо, буде думати, чи Порошенко, чи Тимошенко, чи Зеленський, як мене підтримати. Ага. Такий оптимістичний достатньо. Ні, це не оптимістичний, просто коли щодо ти ставиш... Щодо Порошенка, власне, я сумніваюся в цьому і ось чому. 20 вересня працівники СБУ провели одночасні обшуки в структурах, як ви говорите, засновником яких ви були, або які ви чоловік, маєте, так. Або до яких ви маєте відношення. Це Буковель, дорожня компанія ПБС, товариство Скорзонера та ряду інших фірм. Ви тоді говорили, що це є відповідь за вашу участь в політичній кампанії. Не то, що силовики, відповідь, а це мій рейтинг. Силовики казали, що це є справа, яка пов'язана з зловживаннями при ремонтах доріг. Як зараз розвивається ця справа? Адже ви тоді говорили, що це паралізувало роботу всіх підприємств, зокрема і Буковелю. Ну так і було, тому що 30 годин був обшук. Безумовно, що людей не випускали на вулицю, були паралізовані. Фактично вони в помешканнях, ну тобто їх закрили там, вибивали двері, виломували. Це все нахабно було, без шевронів, без нічого. Взагалі, коли люди казали, що давайте ми сейф відкриємо, для чого його ламати? Як зараз триває ця справа? Пройшло вже півмісяця. Дивіться, ну як триває справа, вона нічим не почалася, верніше почалась так зухвало, демонстрацію сили, а нічим не завершиться. Тому що, знаєте, ресторанів сало шукати і розбирати унітази, ну вибачте, це... Ну, що шукали трошки... в унітазах? Я не знаю. Можливо, щось те, що їм потрібно. Може, щось, чогось на сметані? Сметана є в ресторані сала, а те, що вони шукали, то, як кажуть, знаєте, в народі. Що шукають на чомусь, верніше, на сметані, щось шукають. Тобто, демонстрація сили раз. Знаєте, от, через два дня після тої демонстрації Служби безпеки України було задіяно, от задумайтесь просто, 260 чоловік. От уявіть собі, спецоперацію. Це, знаєте, вони залучили проти Шевченка силу, напевно, співрозмірну, може навіть більше, ніж ті, пам'ятаєте, брилянтові прокурори якісь там були, які теж нічого нічим не закінчились, та вся історія. Оті всі величезні захоплення, вони закінчуються пшиком. Безумовно, я от 100% підтверджую, що та вся історія їхня, вона закінчиться пшиком. Шукали якісь сертифікати, якось незрозуміло, чи то асфальта, чи то завода неякісно. Ну, завод новенький, італійський.
Якщо взяти асфальт, як вони там заявили, знаєте, от смішно, коли Служба безпеки України заявляє, що вони шукають щось там неякісне, із-за чого зі снігом зійшов асфальт. Ви пам'ятаєте таку фразу, таку смішну? Так, вибачте, так, ну то так. До ППС ніяких претензій немає. Якщо б були претензії при прямої опозиційній діяльності, то вже давно би розтерли ту фірму і забули би. А зараз по всій країні, хочу вам просто сказати, якщо вже так пішло, зараз по цілій країні службам доріг, під тиском СБУ, під тиском інших правоохоронців, дається команда, щоб порозривати всі договори, не давати участь ППС участвувати. Тому що ППС, вона ж не дає ніяких відкатів. Вона зразу дає дуже низьку ціну і єдина, хто в країні дає 10 років гарантії. Ну скажіть, будь ласка, от не за ідіотів всю країну рахує Порошенко, його прибічники і весь той політикум. Коли, знаєте, нам постійно говорять, щось обіцяють, потім вибачаються за те, що обіцяють, і знову стають політиком, пане Олександре, і знову обіцяють. Ви говорите про те, що це був, так би мовити, ну, наїзд команди президента. Демонстрація сили. Через два дня військові. Почекайте, через два дня були військові. Гелікоптери військові. Ну, це було навчання. Стоп, хвилиночку. А ви закон читаєте як журналіст? Що, які міри, коли от навчання проводиться, повинні подбати військові? По-перше, без шевронів ніхто не має права. Я особисто бачу, як людина, просто озброєна автоматом, як зелений чоловічок, от точно так само, як в Криму. Без всяких шевронів, без всяких там знаків впізнання, хто вони такі, без супроводу поліції, без попередження місцевих громад. Розумієте, що це повинно було бути? Плюс, це неможливо робити в заповідних рекреаційних зонах. Тобто рекреаційні, от Буковель, це зона рекреації чи ні? От не можна було гелікоптерами на низькій висоті літати над Буковелем. Не можна, це заборонено законом. Всі такі навчання кожен рік проводились. Це не якісь навчання сьогодні проводились. Армія проводить в горах щороку навчання, але вони, як правило, проводяться в Верховинському районі. Там, де, перепрошую, ніяких рекреаційних зон і парків нема. Тобто там без всяких проблем проводились і будуть проводитись надалі. А скажіть, будь ласка, 5 кілометрів від Буковеля такі навчання. І з тому, що там десятки чи може тисячі людей ходили просто по лісу, озброєні автоматами, реально бойовими набоями і без всяких шевронів. Гаразд. Оце називається демонстрація сили, а не навчання. І навчання не проводяться 1-2 дня. От так, як вони проводили, якщо ви побачили, як воно відбувалося, то це 100% демонстрація сили. Демонстрація сили командою президента. 100%. Через два дні після цього, 21 вересня, на годині запитань до уряду, прем'єр-міністр Володимир Гройсман сказав, що йому сумно через те, що... Так, я йому задав питання, чи ви можете оце допустити? То... Прем'єр-міністр заступається за вас, він який не заступається. Також є в команді президента. Він не заступається. Він просто людина, напевно, яка в неї ще трохи клепка залишилась. І ще не всі, як кажуть, мозги витекли. Оце називається так. Знаєте, я вам хочу сказати, чим людина відрізняється від мавпи? Тим, що у мавпи нема мозгів, чи вони ще є вони мозги, але нема розуму. А у людини він є. Так от в Святому Письмі написано, що той, хто порушує заповіді Божі, а то, що зараз робить президент, це якраз те і є. То, відповідно, Бог перше, що забирає розум. Оці речі якраз так і показують. Прем'єр-міністра Володимира Гройсмана при президентові Шевченкові шанси ще є залишитись при владі. Я не знаю, чи є хоч у когось з старої влади залишитись при мені. Я думаю, що шансів ви ноль. Говорили, були категорично. Ви були категоричними на пам'ятному відео з головою, з колишнім головою Одещини та головою Волинської обласної ради Палицею. Ви пророкували тюремне ув'язнення чинному президентові Порошенку. Ви говорили, що коли ви прийдете до влади, то він буде сидіти. Чи не відмовилися від таких планів? Безумовно. Більше того, буде сидіти кожен, хто порушить закон і порушує його раніше. Кожен. Знаєте, коли так в суспільстві кажуть, а чи посадите ви своїх там найближчих друзів? Я кажу, питання не в друзях, питання в тому, хто порушує закон. І чи друзі вони, чи брати, чи сестри, це значення ніякого немає. Всі будуть рівні перед пане Олександре, дивіться, от ви критикуєте, ви будуєте свою кампанію в тому числі на нещадній критиці чинного президента. Зрештою, секундочку. Коли була хоч раз критика президента до, скажімо, того наїзду великого СБУшного, що я дійсно, як кажуть, висловився дуже чітко, жорстко і все сказав то, що про нього думав. Здається, зустріч, власне, про це відео, яке ми говорили, воно відбувалося до обшуків. Яке відео? З Палицею. Послухайте, ми сиділи разом з Ігорем Палицею у Буковелі. Ми говорили про різні теми. Там були речі дуже неприємні для президента. Так ви уважно послухайте, що там було. І чи адекватні дії, як кажуть, то, що було в прямому ефірі, тим словам, що були сказані. Так, вони були сказані правдиво і справедливо. Я їх ще раз підкреслюю і підтримую ті слова, що ми тоді сказали. Але те, що я думав про нього, то я сказав в своєму виступі у Верховній Раді. І для того, щоб сконцентрувати всі свої думки, мені прийшлося написати текст, тому що є регламент 3 хвилини.
Ми сьогодні працюємо півгодини, а там 3 хвилини. І тому кажуть люди, чого ти не говориш своїми словами? Тому що за 3 хвилини все, що я думаю про президента Порошенка, я не зміг би сказати своїми словами. І ви би не сказали. Але коли ви сконцентрували свої думки, їх поклали на папір, швидко прочитали, то все суспільство нарешті зрозуміло, що те, що вони думали, озвучив Шевченко. Дуже багато критиків президента критикують його, власне, за те, що він так і не зміг повністю відмовитися від свого бізнесу. У вас до політики у вас також схожі шляхи. Ви є бізнесмен. Ви говорите, що ваша, що Буковель є вашою ще однією дитиною. Чи відмовитеся ви від свого бізнесу, коли будете обрані президентом? А скажіть, будь ласка, в якому законі про це написано? В законі про вибори президента. В законі про президента. Ні. Що президент не має права володіти. Бачите, жодним... ви як журналіст навіть не розібрались. То я би рекомендував вам і всім журналістам, і всім мешканцям просто читати закон. Там сказано, що не можна управляти будь-яким бізнесом. Що таке слово управляти? Для вас є різниця власник і управлінець? Є у вас для вас різниця чи нема? Ну, звичайно, що є. Ну, якщо вона є, відповідно, коли управлінець підписує як директор, він топ-менеджер, відповідно, він управляє компанією. Тобто говорить, кожен день збирає нараду, щось там робить. А власник – це той, хто власник, ну той, хто володіє акціями, чи той, хто отримує дивіденди. Він не управляє компанією. Управління і власність – то різні речі. Приведу приклад на хлопський розум, щоб все суспільство зрозуміло. От у вас є квартира? Власник. Немає, ні. Ну, припустимо, була би. От у вас є власна квартира, припустимо, моделюємо ситуацію. Ви пішли у президенти. Обрались, обрали вас, чи у депутати, неважливо. Припустимо, президенти, щоб зразу порівнювати такі ж одинакові речі. У вас залишилась квартира тут? Припустимо. Вам не потрібно, ви переїхали в адміністрацію президента. Квартира – це не бізнес. Почекайте, не спішіть. Квартира. Залишилась? От ви кажете, для того, щоб мені не бути залежним від різноманітних спокус, в тому числі і президентських, то, що йому приносять різні можливості, і, можливо, хабарі, скоріше всього, він сам організатор тих всіх хабарницьких схем, наш сьогоднішній президент. Так от, коли от приносять вам такі хабарі, і ви кажете, ну що мені робити, у мене нема за що жити, і ви починаєте ставати хабарником. Скажіть, будь ласка, чи не краще мати ту квартиру вам, дати її в оренду, отримувати своїх 500 долярів у місяць і жити спокійно? Скажіть, будь ласка, коли ви здаєте свою квартиру в оренду, це бізнес чи ні? Ну, очевидно, бізнес. От якраз оце ви повинні, ну, журналісти, пояснити. Я не президент і не збираюся висувати свою кандидатуру. Так це значення немає. У кожної людини є якась власність. От, припустимо, у вас залишилось яблуневий сад, і там вирощується яблука. А ви пішли у президент. Скажіть, будь ласка, ви не маєте право ті яблуки продати комусь? Ви не маєте право займатися продажем? Але якщо, припустимо, та компанія, яку ви наймете, вона збере ці яблуки і комусь продасть, а ви з того отримаєте зиск, тому що це ваші яблуньки, в чому тут проблема? Так от, якраз в суспільстві, і, можливо, завдячуючи в тому числі, що журналісти десь транслюють, ті неправильні позиції політиків, які нав'язують про те, що бізнесмени не можуть йти в політику. Я вам хочу сказати, що... Ні, я цього не говорив. Дивіться. Мова йде про використання посади. О! Використання посади в інтересах бізнесу. Правильно, не в інтересах власного бізнесу, а в бізнесу в цілому. Тому що деякі люди, ті, які прийшли з бізнеса, і не тільки, знаєте, може бути прийти волонтер, правильно? Прекрасний був волонтер, помагав, пішов, політику став хабарником. Є такі випадки? Я думаю, що є. Ви бачите, я кажу, в драних мештах я бачив багатьох, що прийшли в Верховну Раду, а зараз у них бріоні, штани там, всякі по 5 тисяч доларів і всякі там ботинки по 2 тисячі. Це ви про кого? Я про будь-кого, хто сьогодні в політиці, які прийшли, перепрошую, ні на чому, на гнилій козі. Всіх критикували. От нема ні одного депутата сьогодні Верховної Ради, то який живе так само, як і жив до того, як він став депутатом. Всі стали жити краще. Набагато. Причому абсолютно не можеш порівняти з їхньою зарплатою. От у нас більшість часу, оцей період, була зарплата 6 тисяч гривень. Скажіть, будь ласка, як можна за 6 тисяч гривень депутату покращити свій матеріальний стан в такій ситуації? Я не беру ніяких квартир собі, я не беру ніяких компенсацій, ніяких лікувань, ніяких переїздів. Абсолютно ноль, ніяких компенсацій, крім заробітної плати, яку я також, я думаю, що в тисячі разів більше віддаю тим людям, кому... то потрібно. Тому зарплату мою міряти взагалі не має сенсу. Я завжди казав, що я не буду ніколи жити на ту зарплату, яку де би я не працював. Тому що я є тим, хто створив Буковель. Скажіть, будь ласка, коли ви правильно сказали, що я кажу, що це моя 7-ма дитина. А скажіть, будь ласка, дітей продають? Так от я не хочу нічого продавати. Я не управляв з 14-го року. От я вам хочу сказати, якщо б я порушував закон, мене опозиційного депутата, як з моєю риторикою, знаєте, за що б вже взяли? А тому аналізуйте, люди, як казав Тарас Шевченко, читайте, думайте. І неважливо, можливо, треба побачити того Шевченка, який сьогодні прийшов, завдячуючи, можливо, волі Бога.
Тому що політика – це служіння іншим. Найвища степень. Нещодавно... Як Любомир Гузар сказав у 12-му році, запам'ятав, політика – найвища степень служіння людям. Нещодавно в ефірі одного з телеканалів ви оголосили чи анонсували, що проти вашого колеги, очільника Волинської облради Палиці, готується справа і його готується заарештувати. Чи на чому була побудована ця заява і що це означає? Чи справді його будуть арештовувати? Дивіться, вона не була на голослівному чомусь побудована. Вона була на чому тому, вона ґрунтується? Ґрунтована на тому, що президент своєї адміністрації. Ну, дивіться, за півроку до того, чи будуть перевибори чи ні. Ну, інформація про арешт це дуже конкретна інформація. Дивіться, от я поясню. За півроку до виборів вже багато людей, напевно, не сприймає Порошенка як президента, навіть в тій же його команді. Правильно? Є ж люди, які можуть поділитись різними думками. Про що говорить президент, які він команди дає. Так я вам скажу, він із ООН дзвонив, питав, чому Палиця і Шевченко не сидять. Він і кожну свою нараду зранку і ввечері займається тими речами. І якщо ви бачили право на владу, коли мені задав керівник його фракції БПП Артур Герасимов, що президент займається обороною країни. А я мусив, так ти ж сьогодні сам казав в Верховній Раді, що за дурак дав команди про ці маски-шоу. А якого ти дурака мав? Це Герасимов так говорить. Ну, то подивіться право на владу там пару тижнів тому. От коли в день, от якраз в день це було право на владу, в той день 28 вересня. Так, якраз коли було ці всі маски-шоу. Якраз в той день мене запросили в кінці дати слово, тому що я реально не хотів, мені не було охоти, така якась, знаєте, була апатія до всього. Але потім я зібрався, я кажу, ті пішов і сказав, що я про це все думаю. Не апатія в тому, що я чогось боюсь. Я нікого нічого не боюсь. Але сама суть, що в нашій ми живемо в такій країні, де до кожного можуть прийти. Отакі, от, знаєте, під проводом тих сьогоднішніх нашого президента і йому подібних. Прийти і забрати все. Я вам хочу сказати, що уб'ють сильних, візьмуться за вас. От треба кожній людині це думати. Ми ж це пройшли в 17-му році. Так от хотів завершити отой свою думку, що успішна людина, вона може бути абсолютно у всьому успішна. От ви, наприклад, успішний журналіст. Я успішний, припустимо, бізнесмен. Не треба мірятись грошима. Той, хто рахує чужі гроші, свої тому немає. Не треба цього робити. Скажіть, будь ласка, власне, так, продовжуючи вашу думку, чи може в Україні успішний бізнесмен рано чи пізно не зайнятися політикою? Дивіться, дуже, я вам хочу сказати, що успішних бізнесменів 99,9% успішних. Тільки 0,1% займається політикою. Що тут погано? Так я вам хочу сказати, якщо ви успішний журналіст, ви ж теж своєрідний бізнесмен, бо ви отримуєте зарплату. Ви ж тут працюєте, зарплату отримуєте, ну то значить ви також займаєтесь підприємницькою діяльністю. Просто у нас совок в голові заклався, уравніловка, та знаєте, що гроші беруться ні звідки. Так от якраз ті бізнесмени у політиці – це не успішні люди, які прийшли з бізнеса, а це ті люди, які прийшли в політику для того, щоб грабувати людей. От вони успіх строять на казні держави, на маніпуляціях, на зловживаннях, на те, що вони починають створювати кримінальні справи, потім за ті кримінальні справи брати гроші, щоб їх закривати. Абсолютно безпідставні. От я вам хочу сказати, от Львів Івано-Франківськ, пам'ятаєте дорогу? Починала фірма ПБС, я сидів, боровся, скільки на мене бруду вилили і так далі. Ціна з 344 мільйона, з 378 мільйонів знизилась до 244, 10 років гарантії. Та я дуже добре згадую, за ці два роки, за три роки, з 15-го року було порушено 12 кримінальних справ, які пшиком закінчились, в тому числі і ці нові. Уже можна додати їх плюсом. От за останні, я думаю, що два місяці з того часу, коли ми зробили з Палицею то скандальний прямий ефір з Буковеля. Ви шкодуєте про це, насправді? Ні. Не було би стільки проблем, якби не це інтерв'ю. Я шкодую. 5 хвилин відео і стільки проблем на підприємстві. Я шкодую про те, що я цього раніше не сказав. Я про це шкодую. До того, як ви балотувалися від блоку Петра Порошенка. І ще раз кажу, я з блоку Петра Порошенка вийшов ще в серпні 15-го року. І з того часу я критикую, але критикую, як кажуть, ну, по-доброму, пропонуючи, щось говорячи якісь реальні речі. Ну коли, знаєте, за твоє якесь необережне слово тебе зразу знищують катком, то вибачте, чи у нас є свобода слова. Якщо ви щось в ефірі говорите, і ви щось маєте, то у вас те, що ви маєте, у вас повинні забрати? Ну, зрештою, ви користуєтеся свободою слова, ви вільно говорите все, що ви думаєте і про президента, і про владу в тому числі. Я не користуюсь, я борюсь за неї. Дякую. Тому і не голосував за дискримінацію тих каналів, які сьогодні багатьма депутатами були дискриміновані. Це Ньюзвани 112 ви маєте на увазі? Я ніколи туди не ходив, мене туди не запрошували, і я ніколи би не пішов, не мав би наміру туди йти. Ну, в мене інші позиції щодо цих каналів. Але, знаєте, там дуже багато депутатів, ті, які туди ходили, вони там піарились, вони розповідали, вони критикували.
Але потім проголосували за те, щоб ті канали дискримінувати. Дякую вам за розмову, відверту і місцями жорстку розмову, і за відверті відповіді. Олександр Шевченко, народний депутат України, позафракційний, кандидат президента України. Дякую за те, що дивитеся нас. Дякую, пане Віктор. Дякую.